Отож, я впевнений, що вам кортить дізнатися більше про підживлення екосистеми Allo, тобто кредити Allo. Ну що ж, Allo Credit є наріжним каменем блокчейну мережі Allo, системи, призначеної для визначення пріоритетів конфіденційності та децентралізації. Ці кредити відіграють багатогранну роль в екосистемі Allo, слугуючи основним засобом обміну та механізмом стимулювання. Це вичерпне відео розповідає про природу, призначення, розподіл і вплив Allo Credits у мережі Allo. Отож, Allo Credits – це рідні корисні токени блокчейну Allo, тобто їх токени. Їх основна функція полягає в полегшенні транзакцій і операцій в мережі. На відміну від традиційних криптовалют, Allo Credits розроблено спеціально для підвищення конфіденційності обчислень і транзакцій в екосистемі Allo. Друге, роль Allo Credits в мережі. Кредити Allo служать багатьом функціям і мають багато цілей у мережі Allo. Для початку це плата за транзакції, також це стимулювання, також це ставки і, звичайно, це безумовно управління. Після запуску основної мережі власники Allo Credits можуть брати участь у децентралізованих процесах управління, голосуючи за оновлення та зміни протоколів. Також початковий розподіл Allo Credits ретельно структурований для сприяння збалансованій і децентралізованій екосистемі. Розподіл включає асигнування стратегічним партнерам, членам команди, компанії та фонду Allo, різним постачальникам послуг і перших спонсорів. Цей структурований розподіл спрямований на те, щоб мережа залишалася децентралізованою та щоб її зацікавлені сторони отримували адекватні власне стимули. Отож, кредити Allo можна отримати різними способами, наприклад, беручи участь у мережі в якості перевірки чи перевірки, або через транзакції з іншими учасниками мережі. Користувачі можуть використовувати ці кредити для доступу до послуг в мережі, таких як виконання транзакцій, розгортання програм або участь у процесах управління. Також використання Allo Credits тісно пов'язане з безпекою та цілісністю мережі Allo. Стимулюючи участь у мережі та винагороджуючи внески, Allo Credits допомагають підтримувати надійну та децентралізовану екосистему. Це стимулювання має вирішальне значення для забезпечення безпеки мережі від потенційних загроз, власне, і вразливостей. Також, оскільки Allo продовжує розвиватися, роль і функціональність Allo Credits, ймовірно, буде розширюватись. Я в цьому, напевно, більше впевнений. Майбутні розробки можуть включати вдосконалені функції управління, більш складні механізми ставок і ширші випадки використання в екосистемі Allo. Адаптивність Allo Credits буде ключовою для підтримки зростання та інновацій власне мережі. Ну що ж, і наостанок. Allo Credits – це більше, ніж просто цифрова валюта. Вони є життєво важливою складовою функціональності та успіху блокчейну Allo. Спрощуючи транзакції, захоплюючи участь і надаючи можливість управління, Allo Credits відіграє ключову роль у роботі мережі та майбутнього розвитку. У міру того, як мережа Allo росте та розвивається, очікується, що важливість і корисність Allo Credits зростатиме все більше і більше. Ну що ж, а якщо вам кортить дізнатися більше, тоді доєднуйтесь до нашої спільноти Allo в Discord. Всіх чекаю та до нової зустрічі!